Дитячий майданчик, нова бруківка та оновлений цікавий фонтан. Так має змінитись бульвар Данила Галицького. Зараз тут кипить робота. Кладуть бруківку, міняють бордюри. Замінений бордюрний камінь десь на 70%. Проведено підготовчі роботи по вирівнюванню під бруківку. Також влаштовано камеру регулювання фонтаном. І зроблено повністю готова чаша під фонтан. Бульвар Данила Галицького, як і раніше, прикрашатимуть клумби. Але замість 4 їх буде 3. Дитячий майданчик збудують замість останньої 4-ї. Водограй планують спорудити мілкий, аби він був безпечним для дітей. На все це влада міста виділила 3 600 000 гривень. Одночасно цього тижня розпочнуть реконструювати сквер біля пам'ятника Тараса Шевченка. Там буде просто відремонтовані сходи і повністю замінена вся бруківка. І викидаємо один середній квітник, щоб люди мали прямий доступ до пам'ятника, коли якісь дійства будуть проходити, якісь торжества. Наступного тижня комунальники запланували завершити класти бруківку на набережній Ставу. Кипить робота і в парку Топільче. Там оновлюють фонтан. Цього тижня обкладатимуть його гранітною плиткою. Усі роботи планують завершити до Дня міста 28 серпня.